Нещодавно додому на Закарпаття повернулася 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада. І приємно, що в Мукачеві на представників підрозділів чекало відновлене військове містечко. Відкрито це було буквально нещодавно, перед тим, як бригада повернулася з району виконання завдань операції об'єднаних сил. Тому це було і приємно для військовослужбовців. Тут розміщатися будуть два батальйони. Важливо, що це не була реконструкція або ремонт капітальної якоїсь конкретної будівлі. Тут було реконструйовано цілковитий комплекс. Мова йде про дві казарми, про навчальний корпус, про сучасну їдальню. Особливий акцент був зроблений, знову ж таки, під час реконструкції і розбудови цього містечка на спортивно-оздоровчому комплексі і майданчику сучасному. Цими днями здані в експлуатацію приміщення освітили представники Православної церкви України та Мукачівської греко-католицької єпархії. Укроплення та молитва мають захистити наших військовослужбовців не лише вдома, а й в зоні проведення бойових дій. Ми з великою радістю завжди відгукуємося на такі речі, які відбуваються тут в Мукачеві, в нашій 128-й бригаді. Завжди носимо їх в своєму серці, наших військових. Знаємо, що без їхньої допомоги, без того, що вони роблять, без їхньої жертви, ми не змогли б молитися під мирним небом тут у нас на Закарпатті і взагалі по цілій Україні. Тому хотів би завірити всіх наших військовослужбовців, що ви для нас є дуже дорогі, переживаємо за вас, молимося за вас. Це знаменний день не тільки для нас, як для священиків і для капеланів. В першу чергу це знаменний день для наших захисників вітчизни, для військовослужбовців, які повернулися вже на місце дислокації, зони проведення операції об'єднаних сил. І вже будуть мати можливість в цих нових гарних будинках. Ми бачимо тут і гарні спортивні майданчики, і спортзали. І оздоровитися, і проживати, і набиратися тих сил заради того, аби далі охороняти усіх нас. Тому що, на жаль, ще війна триває, і нашим військовим потрібно якомога більше приділяти зараз уваги. Окроплення йорданською водою символізує очищення від усякого зла силою Ісуса Христа. Варто сподіватися, що це та молитва оберігатимуть наших військовослужбовців не лише на Закарпатті, а й на Сході.